У селі Бриків Шумського району сталося вбивство. Більше доби тіло пролежало у помешканні, допоки його виявили. Загиблий 46-річний чоловік лікувався в місцевому медзакладі. Щодня приходив фельдшерський пункт по ліки. Проте 15 липня він не з'явився, і фельдшер вирішила занести медпрепарати йому додому. Вхідні двері були відчинені, і коли вона ввійшла, то виявила в коридорі тіло підопічного. Жінка викликала поліцію. Відразу ж на місце події виїхала слідчо-оперативна група. Під час поверхневого огляду було встановлено, що труп мав ознаки насилля під час розтину. Показало, що смерть наступила внаслідок нанесення множинних тілесних ушкоджень в різні ділянки тіла. Відразу ж оперативники взялися за пошук злочинців, які могли вчинити цей жахливий злочин. У ході проведення слідчо-оперативних заходів та після спілкування з сусідами та знайомими потерпілого працівники управління карного розшуку спільно з місцевими слідчими вийшли на слід підозрюваних. Це місцеві мешканці, любителі спиртних напоїв, а також приятелі загиблого 24 та 30 років. У день вбивства їх бачили разом. Під час розпиття спиртних напоїв виник конфлікт, і останні нанесли тілесні ушкодження, і після чого останній помер. Вони залишили його в його помешканні, після цього пішли по своїх домівках. Пізніше, як з'ясувалося, що вони для того, щоб приховати сліди злочину, одяг, в якому були в той день, вони заховали. Чоловіків уже затримали, попередньо вони визнають свою провину. Один раз рукою, три рази ногою. По лиці раз, другий раз по лиці, третій раз вже насидячи. За умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть, їм загрожує від 7 до 10 років тюрми.